У Железниці немає, дороги посипають. Жителі Коломиї, що на Прикарпатті, звинувачують комунальників у марнотратстві. Мовляв, у місті снігу ще майже не було, а вони вже спустили на його прибирання 500 000 гривень. У Коломиї, як і нарешті Прикарпаття, сніжної зими й досі не було. Та ось комунальники зорієнтувалися і вже витратили на прибирання уявних кучугурів більше як 500 000 гривень. Журналіст Євген Гапиш зайшов на веб-портал із використання державних коштів і неабияк здивувався. Я почав перевіряти, і мені досить цікаво стало, як можна було прибрати сніг на 542 тисячі гривень. Якщо взяти і порахувати ці гроші, тобто ціна за один метр квадратний, то у них виходить, що два рази можна було приїхати і засипати всі дороги в Коломийській ОТГ. І це стояло би сплошним шаром, вся дорога. Тендер на утримання доріг у зимовий період на території Коломийської ОТГ, а це місто Коломия та 10 навколишніх сіл, виграло комунальне підприємство «Полігон екологія». Про свою роботу підприємство постійно звітує на фейсбук-сторінці. За листопад-грудень є три дописи про прибирання доріг від снігу та ожеледиці. Ось 30 листопада зранку комунальники посипають соляною піщаною суміш у місто. Посипали місто і 10 та 11 грудня. Принаймні, про це є два дописи. Щоправда, вже без світлин і відео. Під постами містяни жаліються, що до їхньої вулиці того дня комунальники чомусь не дійшли. Директор підприємства виправдовується. Мовляв, 500 000 насправді не такі вже й великі гроші. Адже відповідно до договору, є сніг чи нема, їхні працівники мають цілодобово чергувати. Тож 250 тисяч із цієї суми спрямували на зарплати. 12 чоловік, які були в чергуванні від середини листопада і весь грудень. Там 136 гривень, по-моєму, однієї людини годину входиться таке чергування. Ще 100 тисяч забрав податок. Решту витратили на закупівлю матеріалів для роботи, пальне та запчастини для техніки і піщану соляну суміш. Пан Микола працює на парковці у центральній частині міста. Каже, від листопада комунальників тут зустрічав лише раз. Тут були комунальники, ви бачили? Ви тут часто, що я розумію, чергуєте. Листопад-грудень. Раз прибирали, як був сніг. Трактор прибирав і посипали, і тротуари посипали. Листопад, грудень, чистили дороги? Так, не бачу. Дороги були прочищені від снігу. Від якого снігу? За словами комунальників, за 5 днів роботи вони витратили 160 тонн піщано-соляної суміші. За нормами, цього б вистачило на 40 кілометрів доріг або третину шляхів усієї Коломиї. Посипали вони їх чи ні? Перевірити зараз неможливо. Жанна Дучак, Зіновій Афанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.